Працівники закладів культури відзначили своє професійне свято. Захід відбувся в міському палаці культури «Народний дім». Місто та район цього разу вирішили святкувати цей день спільно. Дійство тривало майже 2 години. Серед запрошених на концерт були й ми. Працівники культури – це ті люди, які щодня приносять радість кожному з нас. Як зазначили виступаючі на святкуванні, у цих людей ніколи практично не буває вихідних. Однак керівники галузі вирішили створити для них справжнє свято. І це у них вдалося. Всіх гостей свята на вулиці зустрічав духовий оркестр. На початку дійства культпрацівників нагороджували керівники міста та району. Михайло Негриш та Богдан Болюк зазначили, що люди культури заслуговують на визнання. Непроста у вас професія. Професія тих людей, які віддали своє життя за те, щоб в кожному селі, в кожному місті виховувалось молоде покоління в традиціях нашого народу, українського народу. Хоча багато років, 20 років тому назад, ми входили в велику державу Радянський Союз, але попри те все, українська пісня, українські танці були на тому рівні величні. А тому сьогодні, за 20 років нашої незалежності, ми зберегли і примножили набагато більше традицій, які є. Які наші прекрасні в селах колективи, які прекрасні в місті Коломия колективи. Ми маємо що показати не тільки у Івано-Франківську, ми показуємо те, що ми вміємо у місті Києві, і нас приймають на ура. Так? Ми вміємо, ми можемо і ми знаємо. І ми саме кращі, які є у державі Україна. Мені дуже приємно з цієї сцени вас привітати з таким гарним, прекрасним святом. І хотілося, щоб в житті було не тільки свято у вас сьогодні, а в щоденному по житті ви відчували дійсно, що воно у вас є святкове. Я скажу одне. Ви дуже багато працюєте. Ви дуже багато робите, ви прославляєте. Бо нічого так не прославляє державу України, як спорт і культура. На всіх рівнях. І тому я вам від всього депутатського корпусу, від себе особисто, життю міцного здоров'я, добра, гараздів у вас у сім'ї. Бо ви ніколи, скільки я вже працюю, скільки я вас знаю, ніколи ви не нарікаєте, що у вас малі зарплати, ніколи ви не кажете, що люди відпочиваєте, ви працюєте, від вас цього ніколи не чути. А далі був концерт, однак аматори того дня практично не виступали. Для них давали концерт заслужені та народні артисти. Своє мистецтво присутнім демонстрували Микола Савчук, Алла Кобилянська та багато інших артистів. Велику групу культпрацівників того дня ще й нагородили різноманітними грамотами та відзнаками. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».